бажаєш взяти участь у програмі «Маленькі експерти», тоді телефонуй за номером, вказаним на екрані. Скажи мені, будь ласка, з чого починається весна? Із підсніжників. Ну, з того, що починає танути сніг, стає тепло, і з 8 березня теж. З чого починається весна? Щоб сніг розставав. А що під тим снігом? Земля. В кращому випадку, так? Так. Да. Хоча мав би бути асфальт і дорога. Весна починається із того, що весь сніг розтає. З чого починається весна? З підсніжників. Де вони? В лісі. Тобто весна починається з лісу? Так. Хто такий Тарас Григорович Шевченко? Це мій улюблений дядя, який вірші. Я одні його вірші вивчаю і все. Це відомий український поет. Це то, що казки створяє. Майже. Вірші. Я його трішки знаю. Знайомі, так? Хто ж такий Тарас Григорович Шевченко? Це такий письменник знаменитий. Він сидів багато років у тюрмі. І писав дуже багато віршів і пісень. Це поет, він складає вірші. В нас в групі є його фотографія. А чому його називають Кобзарем? Що це значить? Бо він і козак, і навіть генерал козаків. Чому його називали Кобзарем? Що це означає? Він написав книгу «Кобзар», вона була дуже гарна, і його називають Кобзарем. Як ти думаєш, хто такий Кобзар? От як думаєш, так і кажи. Наприклад, він завжди вірші для дітей створяє. Під кобзу? Так. Кобзар, бо він грав на кобзі. А вміло грав? Ну так, не дуже. Ну в ноти чуть-чуть попадав, напевно. Та я не знаю. Знаєш, коли святкують день народження Тараса Григоровича Шевченка? Да, ну вже 9 березень, уже зараз. А що б ти подарував Тарасу Григоровичу Шевченку? Ой, там я поклав біля його пам'ятника 3 тюльпана і коробку із цукерками. Коли святкують день народження Тараса Григоровича Шевченка? 9 березня. Звідки знаєш? В школі казала. Він народився, тоді має бути якась його пора року, щоб він день народження святкував своє. Коли святкують день народження Шевченка? Я не знаю, але думаю, що десь літом. Що б ти йому подарувала, якби тебе запросили на його день народження? Якийсь вірш. Могла ж і картину подарувати, правда? Вибрала вірш. Чим був відомий Тарас Григорович Шевченко? Що він пише письмів дуже кльові і багато їх. Чим він саме відомий? Ну, в нього було таке життя трагічне, і він дуже багато гарних віршів писав, і ще він малював. Він просто поет. Чим саме відомий Тарас Григорович Шевченко? Тим, що він написав дуже багато пісень і віршів. Бо він вірші писав. Які вірші Шевченка ти знаєш? «Гуде та стогне Дніпр широкий». Реве. «Про селевейка, про небо, про ангелів». «Тече вода в синє море, та не витікає. Шукав козак свою долю, а долі немає. Пішов козак у світ за очі. Грає синє море, грає серце козацьке. А думка говорить». Чи знаєш ти, що Шевченко ще й картини малював? Так. Звідки? По мені казала бабуся. А чи знаєш ти, що Тарас Григорович Шевченко малював ще й картини? Так. А як ти думаєш, чому цей факт менш відомий?
бо він більше все-таки писав вірші. Звісно, знаю. Ти пам'ятаєш якісь із його картин? Я пам'ятаю, як вони виглядають. А ти знаєш, що Тарас Григорович Шевченко ще й картини малював? Ні. Як ти думаєш, чому ніхто не розказує цього? Бо зомбів і скелетів під землею малював. Просто я в бібліотеці, там бібліотека продає книжки. Одразу зрозумів, що я не ходжу в бібліотеку, так? Так. Да. А по чому це видно? Бо ви нічого не знаєте про Тараса Григоровича Шевченка. Як зараз мені стало незручно. Переходимо до наступного питання. Чому Тараса Григоровича Шевченка називають генієм? Бо він і малює, і пише. Одночасно. Одночасно. Чому Шевченка називають генієм? Напевно, бо він гарні вірші писав. Ну, бо він сам видумував. А ні в кого не забирав, правда? Mm-mm. Не було тоді плагіату. Так. Щоб не були повторні вірші і малюнки. Бо він був дуже розумний. Бо він дуже гарні вірші писав. Це Тарас Григорович Шевченко. Він не похожий на себе. Гарний, різний. Весь світ про нього знає. Він ж працює, вчить дітей, навірно, вчив. В нього вуси. Він похожий на якогось козака з вусами. Він був хорошим. Ну, якби він такий був і спокійний, і веселий. Ну, очі щось такі розпилилися. І на гривнях є він. От звідти ти про нього і знаєш, мабуть. А це Леся Українка, а це Сковорода, так? Я не знаю. Я вже не пам'ятаю. Ну, напевно, в садочку десь вчили. Просто тобі ніхто не давав 500 гривень. Я їх бачила і змальовувала, і я дідусю подарувала 500 гривень намальований з одної сторони і з другої. Дуже схоже вийшло. Яка ти молодець, Лера. Намальовані гривні подарувала. А ти знаєш, це незаконно. Він гарно працював і чесно заробляв гроші. Він іншим людям давав добро, писав вірші їм і картинки малював. Хороший, бо він українець. Мені ця пісня подобається. Гарна. Ця пісня про дівчат. Про якісь цунамі говорять. Тут якісь діджеї співають. Мені не дуже ця пісня. Вони якісь в лісі. Там в лісі все співають. Під нею б хотілося танцювати брейк-данс. Я не люблю пісні про любов. Якраз це пісня для дівчат. Хліб то краще, ніж музика. Слова мені якісь не дуже. Вони всі в татуїровках. З такою бородою, як на комстілі. Ще такий голос хриплявий, ми подобається. Тепер дядя біжить по лісі. Він біжить шукати клад. Вони біжать від страху. Чую гітару і барабани. Він знаходить всі гітари, які він закупав. Тільки в кліпі ніхто не намагається під нею танцювати. І ще в кліпі гарний котик. Там ще і про кота співають. Кітя! Дівочка. Кліп мені подобається, вони такі, о, там котичок. Кліп нормальний, пісня – ні. Чому? Бо іншою мовою. Та українською вже ж. Ні. Я знаю цю пісню. Я вже довго чекав барабанів. Картинки всякі. Там Джокер. Це така пісня, там де клоун підриває чужі машини, а буває... Тут скелети всякі. Клоун. Такий кліп смішний. Там Джокер такий ти. Це пісня про Джокера. Тут міг би щось клоун показати. Дядя з Гулькою був. Цікаво. Там їх спасають. Щось будуть будувати. Їх спасає супергерой. Смішний? Ну, мені вже не подобається. Різнокольоровий кліп.
Там дуже в пісні страшно. Слова можна було б чуть додати. Клас, пісня все-таки класна. І кліп. Кліп непоганий. Хто співає цю пісню? Клоун з алмазами. Антитіла. Клоун з алмазами. Тут дуже гарний ритм. Я схоже чула таку пісню, ну мені вона подобається. Цей дядя мені дуже подобається. Музика ж точно. Там дядя в осінні. Весна, дядя, ліжко, а тепер дядя бомж. В цьому кліпі він би краще б сів на поїзд. Тепер він біля якогось дому, а тепер вдома якогось. В очках. Раз він скрізь тут, то чому б і в космосі не побував? Подумав тобі Ілон Маск, правда? Всюди телевізори по деревах. Буде все швидше і швидше, я це знаю. Ну, мені подобається ця пісня. Хто співає? А я откуди знаю? Але це про весну. Тут весна. Ні, понятно, що нічого не понятно про цього кішки. Дуже подобається. Там дівчинка весна. Яка дівчинка гарна. Мені подобається, вона скучна. Конець. Бажаєш взяти участь у програмі «Маленькі експерти»? Тоді телефонуй за номером, вказаним на екрані.